Субсидії по-новому у Кабміні анонсували зміни для тих, кому держава допомагає сплачувати комунальні послуги. На остаточного тексту рішення поки що не оприлюднили. Відомо лише про три категорії українців, які на субсидію можуть точно не розраховувати. Про що йдеться, розкаже Лариса Зубенко. Якщо б без субсидій, так ми б не роздохли б з голоду. Уже наступного опалювального сезону отримувачів субсидій може знову поменшати. 14 квітня уряд ухвалив перелік жорсткіших обмежень. Проте єдине, що наразі оприлюднили на сайті Кабміну – це три нових правила. Це те, що при розрахунку доходів домогосподарства будуть враховуватись доходи із депозитів, це скасування комісій і це врахування купівлі іноземної валюти громадянами. На сьогодні отримує приблизно 3 мільйони домогосподарств субсидії. Сума субсидій приблизно 2 тисячі гривень стоїть. За даними Мінсоцполітики, приблизно зменшення буде на декілька процентів. Тобто ми не можемо зовсім говорити про великі суми. Тут більше говориться про підвищення адресності підходу. І хоча більшість експертів вважають, що відмовлять найімовірніше не більше ніж 8% претендентів, точних цифр поки що немає. Тож економія для державного бюджету може бути близько 300 мільйонів гривень на місяць. Утім, Кабмін поки що не показав повного тексту рішення. А в подібних документах диявол часто ховається в деталях. Приміром, підставою для відмови в субсидії може стати велика покупка. Є досить багато нестандартних випадків. І, зокрема, от мій особистий досвід – це люди з інвалідністю. І люди, які, наприклад, потребують лікування. Так, ця покупка от, ліків, вона не вважається за покупку, але, в принципі, все-таки ці люди потребують набагато більше витрат. І часто це навіть більше, ніж 50 тисяч гривень. І тут я просто бачу, я не скажу, теж як загрозу, ми не знаємо, як будуть себе поводити органи праці соціального захисту, але власне, що через цю новацію можуть постраждати от такі малозахищені верстви населення. Проте деякі експерти припускають, без державної допомоги все-таки можуть залишитися соціально незахищені українці. А це здебільшого пенсіонери та люди з інвалідністю. Від імені Федерації профспілок України вимагаю, аби процедура отримання субсидій не тільки була збережена, а була спрощена на період пандемії. Кожна сім'я, яка має проблеми, яка має загрозу втрати роботи, яка не може вижити на свою мізерну зарплату, на свою мізерну пенсію, ми повинні ввести мораторій на будь-яке ускладнення, мораторій на будь-які нові вимоги, мораторій на будь-яке зниження субсидійної допомоги для родин. Адже, за даними Мінсоцполітики, майже 83% українських пенсіонерів отримують до 4 тисяч гривень. А це менше, ніж прожитковий мінімум. Складно, ясно. Пенсія маленька. На ліки, на продукти, на одежу вже не витрачаю. Зимою дуже складно. Якщо пенсія 5 тисяч, а за квартиру треба було 3 тисячі оплатити. Навіть більше, ніж 3 тисячі, вийшло в нашому домі. Отоплення тільки 2 тисячі. Також експертів непокоїть те, що уряд планує змусити всіх претендентів на субсидію з'явитися особисто в соціальні органи для переоформлення документів. А це в період пандемії може коштувати життя як співробітникам, так і відвідувачам. Лариса Зубенко, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал Інтер.